Не телефон, а книжка. У Вінниці підлітки створили молодіжний літературний клуб. Його учасники – школярі, для яких бажання читати книги переважає над бажанням пограти у смартфоні. Під час зустрічей вони обмінюються враженнями від прочитаних новинок літератури та створюють нові молодіжні проекти. Детальніше розкажемо у сюжеті. У період карантину більшість зі школярів після дистанційного навчання ще глибше занурюються у ліжко, аби відпочити. А ці діти знайшли себе у книгах. У Вінниці команда підлітків створила літературний клуб. Під час зустрічей вони обмінюються враженнями від прочитаних новинок, обговорюють соціальні проекти та читають поезію. Краєм світу уночі при Господній присвічі. Хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лаліно, як дитя. Учасники клубу – діти шкільного віку від 13 до 16 років. Організаторці проєкту «Марії» вдалося об'єднати біля себе неординарну та творчу молодь, яка готова розвиватися. Вона каже, що підліткам книги допомагають сформувати своє «я» у сучасному суспільстві. Це зараз найважливіше, адже ми формуємо, скажімо так, такий фундамент свого життя, те, що ми будемо використовувати на майбутнє, і книги – це якраз така база. Дев'ятикласник В'ячеслав полюбляє читати детективи та фантастику. Розповідає, у клубі знайшов своїх однодумців, які вже встигли стати друзями, а спільні обговорення літератури мотивують читати ще більше. Тут і справді можна знайти якийсь початок свого розвитку. Бо без цього клубу я б набагато менше читав би. Це якось наштовхує на якийсь рух для свого подальшого розвитку. Читати, мені здається, набагато крутіше, ніж просто сидіти за гаджетами. А ось восьмикласниця Божена доєдналася до клубу, аби знайти своїх однодумців та відволіктися від онлайн-навчання. Розповідає, через дистанційку почала відчувати брак спілкування з однолітками. Гаджети – не вихід. Тож вирішила, що клуб допоможе розкритися та, можливо, знайти нові таланти. Зараз спілкування зачастіше онлайн, тому коли ти приходиш сюди і можеш розмовляти з людьми, бачити їх, то для мене це дуже важливо. Коли ти після такого дня береш книгу, ти як переміщаєшся у зовсім іншу реальність, ти відпочиваєш, ти забуваєш про свої проблеми, і це дійсно круто. Нині, окрім обговорення літератури, підлітки планують створити новий соціальний проект. Вони прагнуть дізнатися про роль книги у житті молоді, а також донести ровесникам, що читати – це модно. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».